Замість калюш та пошкоджених огорош – новеньке футбольне поле. Менш як за три тижні у Шепетівці відремонтували та усучаснили закинутий спортивний майданчик. Перший гол у ворота забив маленький Олексій, який, до слова, у майбутньому мріє стати професійним футболістом. Я люблю грати в футбол. Мені подобається це спортивне поле, я буду на ньому займатися. Тепер проводити спортивні заняття та дозвілля на свіжому повітрі стане комфортніше. Зміни тільки в кращому напрямку, тому що тут можна займатися і в погоду, в дощову погоду. Будемо проводити, значить, перші місця зміни футболу, різноманітні турніри. Майданчик дозволяє це проводити. Так що тільки ми раді цьому майданчику. А в освітніх закладах міста та прилеглих сіл за сприяння представників Української асоціації футболу з'явилися нові дитячі костюми, футболки, спортивні посібники та спортінвентар. А ще ми додаємо все те, що забезпечить виконання цих всіх навиків гри в футбол. Для того, щоб розвивати в першу чергу дитячий шкільний спорт, і в першу чергу футбол, ми як Українська асоціація футболу вже декілька років реалізуємо наш проект «Розвиток футболу в школах», відкриті уроки футболу, завдяки яким ми залучаємо десятки тисяч дітей для того, щоб вони зробили перші кроки у футбол. Ще одним сюрпризом стали футбольні м'ячі з автографами усіх гравців збірної України. А кожна школа, яка сьогодні отримала сувеніри, отримає також по такому м'ячу. І це буде вас пам'ять на довгі роки. Після урочистої частини поле, власне, взялися випробовувати. Відбувся справжній футбольний матч за участі видатних команд Шепетівки.